Спецпогашення нової марки «Укрпошти» під покровом Богородиці відбулося сьогодні в Хмельницькому. Марка присвячена Дню захисників та захисниць України, що збігається зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Автор нової марки – український художник та іконописець Олександр Охапкін. Цей поштовий випуск – благодійний, розповіла Суспільному операційна директорка Південно-Західного регіону «Укрпошти» Олена Дорошенко. Дуже великий тираж, 4 200 000 тираж, і це надасть можливість зібрати дуже непоганий фонд для підтримки Збройних сил України. 15 гривень вартує безпосередньо марочка, плюс 5 гривень благодійний донат ще за кожну марку. Поштовий аркуш складається з 6 марочок. Не випускався простий конверт, тому є тільки в нас марка і є конверт першого дня.